Ану, покажіть мені того, хто не любить їсти м'ясо. Тим більше, якщо це такі ніжні, соковиті курячі ляшки. Такі курячі ляшки подешевіли в ціні. Вони зараз коштують 110 гривень. А в такому кисло-солодкому соусі вони виходять просто незвичайні. Тим більше все це готується на одній сковорідці, без зайвої грязної посуди, все швидко, все смачно, так як ми любимо у нас на каналі. За півгодинки можна зготувати таку смакоту, яка підійде до будь-якої страви. Ви не перемикайте, буде цікаво, я поділюся всіма секретами приготування такої смачної страви. Вам точно сподобається рецепт. Починаємо готувати. Для приготування, як ви вже здогадалися, мені потрібні будуть самі курячі ляшки. У мене всього 5 штучок, мені цього цілком достатньо, щоб закласти одну сковорідку. Сковорідка в мене такого середнього розміру. Їх потрібно гарненько промити і просушити. Просушити краще за допомогою бумажного рушничка. Далі їх потрібно замаринувати. Маринувати я буду такі посудині широченькі, щоб гарненько розійшовся маринад. В ідеалі треба їх промаринувати і залишити постояти 30-40 хвилин. Але я, як завжди, спішу, тому залишати маринуватися їх не буду, вони і так вийдуть смачні. Починаємо маринувати з 3 зубчиків часника. Їх видавлюємо через прес, можна просто роздавити і міленько нарізати. Це не принципіально, не важливо. Трохи чорного перцю, небагато, так за смаком трішки. І додаємо обов'язково солі. Солі також за смаком. Так, все присипали. Далі беремо звичайну соняшникову олію і додаємо сюди 3 ложки. 1, 2, 3 ложечки додали. Все це перемішуємо і маринуємо. Як я вже й говорив, можна залишити маринуватися півгодинки, але я, як завжди, спішу, тому зразу буду жарити на сковорідці. Що мені подобається в цьому рецепті, так це те, що і курочка, і соус готуються все на одній сковорідці. Мінімум грязної посуди. Прості, легкі, смачні рецепти, як ми любимо у нас на каналі. Сковорідку відправляємо грітись. Жарити ляшки я буду на звичайній соняшниковій олії, також можна смажити і на оливковій олії. Це вже по-багатому. Я люблю на соняшниковій, звичайна рафінована соняшникова олія. Олії не жаліємо, і не зверхом. Ось так достатньо. І залишаємо, щоб олія трішки підігрілась. Олія підігрілась, викладаємо наші ляшечки на сковорідку. Жаримо ляшечки на середньому вогні 7-10 хвилин до золотистої корки. Через 7-10 хвилин перевіряємо, чи з'явилася золотиста скоринка. У мене вже є золотиста скоринка? Є. Значить, тепер зменшуємо вогонь на мінімальний і перевертаємо курячі ляшки, щоб вони обжарювалися з іншої сторони. Зараз ці ляшки будуть не скільки жаритися, а скільки протушуватись. Тому ми накриваємо їх обов'язково кришкою. В такому положенні тримаємо ще 15-20 хвилин. Звичайно, не забувайте ці ляшки періодично перевертати, щоб вони рівномірно обжарилися з усіх сторін. А ми, в свою чергу, не будемо витрачати часу, підготуємо соус. Соус я буду робити на основі меду, тому ми його будемо додавати в самому кінці. Чому так? Тому що говорять, що якщо мед дуже довго варити, то він стає шкідливим. Нам цього не потрібно, нам потрібна тільки корисна їжа. Тому підготуємо соус. Такий соус я роблю не по грамах, а ложками. На одну сковорідку я беру 2 ложки меду. Дивіться, який в мене гарний золотистий мед. Це мені дід Ванька передав. 2 ложечки меду. Мед такий ароматний, на травах. Сюди в соус додаємо 2 ложки кетчупа. Кетчуп будь-який, головне, щоб не чилі, тому що якщо чилі, то буде сильно гіркий. Далі додаю 1 столову ложку яблучного оцту. Можна поставити і рисовий оцет. Ось так. І 2 столові ложки соєвого соусу. Раз і 2. Сіль додавати сюди не потрібно, тому що є соєвий соус. І також сюди в соус я додаю пів чайної ложки сухої меленої паприки. Паприку можна поставити і звичайну, але якщо додаєте копчену, такий приємний аромат димку. І також додаємо в соус. І все це гарненько перемішуємо. Мед в мене вже розтоплений, але він трішки постояв, він такий густий-густий. Тому так треба гарненько до однорідної маси все це перемішати. Соус виходить густий-густий.
Але коли ми додамо його на сковорідку, він стане рідший. Все, пройшло 20 хвилин, на повільному вогні воно все гарненько обжарилось. Так, бачите, як виглядають ляшечки? Вони не сухарики, а такі сочненькі. Що ми робимо далі? В цей момент варто перевірити, чи вони вже готові. Як ми перевіряємо? Надрізаємо ножом. Якщо у нас сок тече прозорий, значить м'ясо повністю готове. Якщо ще рожеве, то варто трішки потримати. Це все залежить від вашої плити. В когось плита може більш нагрівати, більше обжарювати. Так що також важливо, яка сковорідка. Тонке, товсте дно і так далі. Ось так легенько надрізаємо ножом і ми бачимо, що не витікає нічого. У нас тільки прозорий стік, значить ляшечки повністю готові. В магазині, коли я купляв ці ляшки, на ціннику було написано «домашня курочка». Ми знаємо, яка вона домашня. М'ясо ніжне, таке м'ягеньке. Якщо взяти справжню домашню курку, то її, звичайно, готувати потрібно в 2 рази довше. Там вже справжнє м'ясо, натуральне м'ясо. Тут, звичайно, не те, але все рівно смачно. Так, беремо наш соус, соус гарний, такий ось колір у нього, і додаємо в сковорідку. Поливаємо кожну ляшку. Ось так. Довго жарити в соусі не потрібно. В цьому соусі потрібно протушити всього лише 2-3 хвилини на повільному вогні. Не на сильному, щоб не перегорів мед, а на повільному, такому слабенькому вогні. Якщо газова плита, це мінімальний газ, мінімальне полум'я. Якщо у вас дуже-дуже багато олії в сковорідці, то олії трішки можна забрати. Все, ми бачимо, наша курка взяла соус, почервоніла, тому виключаємо вогонь. У мене електрична плита, тому знімаю з вогня, накриваю кришку і залишаю ще на 2-3 хвилинки постояти. Перед подачею можна прикрасити зеленню, а можна додати кунжуту. Я додаю звичайний такий білий кунжут, можна чорним кунжутом, з білим якось більш контрастніше. І додає приємний кунжутний присмак. А давайте скуштуємо. І що в мене вийшло в результаті? В результаті у мене вийшла така ось соковита, ніжна, м'якенька курка. Ляшки такі уходять на ура, всі їх люблять, і дорослі, і діти. Така ляшка підходить до будь-якої страви, до пюрешки, до картошки, до будь-якої каші, булгура, риса, чи до свіжих овочів, чи до консервованих, неважливо. М'ясо є м'ясо. Всі полюбляють м'ясо. Якщо вам сподобався рецепт приготування такої смачної курки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, як ви готуєте курячі ляшки. Мені буде цікаво почитати ваші коментарі. До зустрічі в наступних відео, до зустрічі на кухні. Смачного! А я куштувати не буду, бо я вже одну ляшку з'їв. Всім пока!